Він буквально вибрався з пекла, а тепер допомагає іншим повернутися до нормального життя. Маріуполець, який врятувався з-під обстрілів, облаштував у Дніпрі притулок для переселенців. Нині там живуть 33 людей. Каже, можуть прийняти ще 15-ох. Чому чоловік став займатися цією справою та що про своє життя розповідають постояльці притулку, дивіться в нашому сюжеті. Тримаючи коробку, Євген крокує до притулку. Сюди вже кілька місяців він ходить як на роботу. Тут у Дніпрі Євген допомагає таким, як і він сам, втікачам від війни, яким пощастило врятуватися з-під ворожих обстрілів. Багато хто полишив навіть не свої домівки, а руїни. І залишили там і речі, і все-все-все. Добре, що вибралися самі. У Маріуполі своїм землякам, каже чоловік, спершу допомагав з укриттям та їжею. Та потім лишатися в місті ставало дедалі небезпечніше. Одне з убіжищ, технікум, прильот. Після таких прильотів разом усі вони, маріупольці, невеличкими групами сідали по автівках і їхали якнайдалі від рідного міста під обстрілами. Біля нашої машини міна розірвалася. І коли, розповідає Євген, він лишився живим, вирішив продовжити свою справу та облаштував притулок вже у Дніпрі. Випустив пар з ноздрей і прийнявся тут допомагати людям, тому що ті, хто на своїй шкурі це відчув, тільки на ті розуміють, що це таке. Що закарбувалося в пам'яті найбільше, каже, не переповісти тепер і за життя. Та говорити про це чоловіку не хочеться зовсім. Я дуже-дуже бажаю усім, щоб ви навіть 5% того, що бачили ми, навіть не бачили у фільмах. Ось Володимир, який нині теж живе у притулку, каже, і досі не може оговтатися. Болить через спогади. Батюшка погиб. Дерев'яна церква, вона згоріла. Ця життя мені показала вас роєм, по сравненню з тою. А от просто за спиною в Олексія пролетів касетний снаряд, його поранило. Утім, попри травми, він нині радіє життю, каже. У цьому йому допомагають люди. Показали всі допомогу, оказують. Хороші тут люди, дякую їм. А більше таких людей, відзивчивих, зрозуміло. Наша така ситуація. У тяжкій ситуації людей не покине, каже маріуполець Євген. Буде й далі щодня забезпечувати продуктами та речами переселенців. І так до нашої перемоги, на яку він так чекає. Я дуже-дуже-дуже чекаю на те, що дуже скоро справедливість восторжествує. Аліна Шевченко, Владислав Петренко, Open News, телеканал «Відкритий».